Завод «Ремсинтез» – український виробник сільськогосподарської техніки. Вітаємо, друзі! Ви на каналі заводу «Ремсинтез». Точне землеробство в українських реаліях. Чи це можливо? Звісно ж так. Саме тому відділ збуту заводу «Ремсинтез» під час чергового семінару знайшов для вас оптимальний IT-варіант роботи на землі – універсальний електропривід «Грехем». Для нас з вами не секрет, що якість посіву напряму впливає на кінцевий врожай. Чим точніший буде посів, тим кращими будуть сходи. Інноваційні системи управління висівом за допомогою американських електроприводів «Грехем» дозволяють механізатору при роботі з будь-яким висівним апаратом управляти процесом висіву прямо з кабіни трактора за допомогою планшету, на якому встановлено спеціальний додаток. Основною і найважливішою перевагою системи «Грехем» є її універсальність, адже ці електроприводи можна встановити практично на будь-який висівний апарат сівалки точного висіву. Саме тому на популярних в Україні сівалках Atria No-Till Mini-Till виробництва заводу «Ремсинтез» відтепер доступна функція встановлення системи «Грехем». Також в арсеналі системи є можливість управляти гранульованими і рідкими добривами. Саме тому сівалка Atria, на якій встановлено найточніший у світі американський висівний апарат Precision Planting, у поєднанні з системою Grehem, без перебільшення дасть вам можливість з мінімальними зусиллями та витратами провести максимально точний посів, отримати якісні та рівномірні сходи. А це, в свою чергу, основа майбутнього високого врожаю. Дізнатися більше про систему «Грехем», замовити її та встановити на сівалку «Атрія», а також з інших питань, звертайтеся за номером телефону, який ви бачите на екрані. Спеціалісти відділу збуту заводу «Ремсинтез» дадуть відповіді на усі ваші питання. Завод «Ремсинтез» з повагою до людей і з турботою про ґрунт.